9-річний Дмитро Капічин разом із мамою евакуювався з Енергодара до Запоріжжя на початку повномасштабної війни. Розповідає, після того, як обстріли міста почастішали, виїхали до міста Лубни Полтавської області. 2 місяці тому повернулись до Запоріжжя і нині мешкають в одному із шелтерів для переселенців. А ти друзів знайшов? От, і у мене ще тут в Запоріжжі друг Нікіта. Він спочатку в Енергодарі жив 2 роки, а потім поїхав сюди. Тому що він тут і родився. І він зараз тут. Так, звісно. Створювати шелтер почали у вересні минулого року, розповідає його адміністратор Віталій Марченко. Почали ходити до місцевої влади, просити приміщення. В жовтні вже почалися комісії. На листопад ми вже визначили, що це саме це приміщення, нам його надали, почались ремонтні роботи. В лютому ремонтні роботи закінчилися, почали робити оснащення, це меблі, кроваті, техніка. Нині у прихистку мешкає 13 людей, 3 – це діти. Загалом тут можуть розмістити 80 людей, каже Віталій Марченко. В закладі є спальні, їдальня, дитяча кімната, душові, пральня та укриття. У нас є учбовий клас, в якому зараз знаходимося, де будуть проходити різні семінари, тренінги, лекції з психологічної, з юридичної підтримки. Будуть проходити заняття для діток ВПО. Ми вже плануємо зараз відкриття мовних курсів для таких діток. Створили шелтер за підтримки благодійних організацій, розповідає Віталій Марченко. За його словами, термін перебування тут не обмежений, а проживання та харчування безоплатне. Карина Галунова, Геннадій Корчененко, Суспільне новини, Запоріжжя.